Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую дуже цікавий об'єкт. Він може бути як квартирою, так і комерційним приміщенням. Призначення тут житлове. Можна розмістити нотаріат, адвокатську контору або будь-що, що вам буде до вподоби. Знаходимося ми з вами в місті Ужгород, житловий комплекс «Маєток Боздош». І так, запрошую вас до квартири, або до приміщення, або до майбутньої нотаріальної контори, або що, що вам, як то кажуть, приляже до душі. Ось такий вхід, їх є два. Звідси ви можете приймати клієнтів, або, якщо буде у вас тут квартира, зробити навіть терасу, як зробили сусіди трошки далі. І так запрошую. Перша кімната. Тут, в принципі, більш-менш все по мінімальному. Меблювання немає. Загальна площа 71 квадрат. Опалення електричне. Є батареї. Ось така от кімната перша. Далі. Тут коридор. Кухня. Ось. Санвузол. І ще одна кімната. Тут лежить ліжко. Стоїть ліжко. Але якщо це буде розглядатись під комерцію, то зрозуміло, тут будуть інакші меблі. Ось такий вигляд з вікна. Захочете зробити тут ще одні двері, якщо треба буде два окремих кабінета. Все, як то кажуть, що ви забажаєте. Так, ось санвузол. Відчиняю, показую. Ось так виглядає. Є ванна, унітаз, умивальник, дзеркало. Ну, бойлер та котел, в принципі, зрозуміло, що мусять бути. І ще один вихід з квартири є. Ось така кухня, невеличка, компактна. І ще один вхід або вихід з квартири. Це зі сторони під'їзду. Ось такий під'їзд. І ось тут у нас вихід з квартири. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть. Всім перемоги.